16 жовтня у Севастопольському центрі культури та мистецтв відбувся підсумковий етап 6-го міського фестивалю самодіяльності ветеранських організацій міста, розповідає Наталя Білякова. Сьогодні у нас заключительний гала-концерт «Смотра творчих сил ветеранів нашого міста». У нас, значить, пройшли районні смотри. Я должен вам сказать, что прошли они очень хорошо. Лучшие силы, которые были в районах, первые места, которые заняли, сегодня они выходят на сцену городскую, на нашу городскую. Идет смотр, и мы имеем возможность посмотреть, что же могут наши ветераны дать. Ну, они же выступают в школах, в вузах, везде, значит, выступают, значит, по селам. И мы хотим посмотреть, что мы можем дать людям, для того, чтобы они увидели, что ветераны не стареют своей душой и что патріотизм у них был, есть и присутствует по сьогоднішній день. Саме патріотизмом був насичений кожен номер самодіяльності, що цього дня демонстрували ветерани. До речі, фестиваль відбувся під девізом «Легендарний Севастополь, ти любов моя». На жаль, у залі було небагато молоді, а їм би було чому повчитися у своїх дідусів та бабусь. Це надзвичайна любов до нашого міста і неймовірна жага до життя, невичерпна енергія та творчі здібності. Що для самих учасників значить участь у фестивалі, розповів нам координатор проєкту Микола Хлистов. Цель всіх цих мероприятий, фестивалю – це повернути до життя, до труду тих пенсіонерів і ветеранів, які раніше сіяли в місті, а потім ушли на пенсію і забиті. Ми їх знаходимо, а найголовніше, що ми робимо – ми дарим їм радість спілкування в кругу творчих людей. За словами Миколи Хлистова, лауреатів фестивалю визначали у кількох номінаціях – авторська пісня, авторська поезія, вокал, хор, ансамбль, прикладне мистецтво. По закінченню розмови координатор проєкту прочитав нам свій власний вірш, насичений любов'ю до Севастополя. «Севастополь в осеннім цвіту, б'ють куранти на башні Матроської полеї героїв іду. А вокруг золотиста осінь. Под ногами чудесный ковер, он из листьев, в нем из листьев узоры цветные, как березка, Покровский собор, купола, как листки золотые. Я беру и бросаю листву, и она надо мною кружится. Я как осень в багряном цвету, листья как разноцветные птицы. На приморском и графском кружах ветерок нежно листья разносит. Как прекрасно! Ах, как хороша в Севастополе ранняя осень! Незабутні враження залишив виступ лауреата фестивалю Нахімовського району Ольги Квітко, першого режисера телебачення ТРК «Бриз». Вона виступала з піснею «Севастополь довоєнний», яка торкнулася душі кожного присутнього, за що й була нагороджена тривалими оплесками. Вразив своєю професійністю та виразним виконанням хор офіцерів-ветеранів флоту «Флотська душа». До сліз розчулив усіх виступ представника Балаклавського району, барда Віталія Буригіна. Спасибо вам, отці і синовія! Спасибо за победу, дорогі! Завершився гала-концерт врученням почесних грамот, квітів та подарунків лауреатам. Та найголовніше, що через пісню, музику, поезію люди змогли поділитися один з одним частиночками своєї душі, подарувати один одному радість та увагу. Молодшому ж поколінню севастопольців вони показали ще раз, що не старіють душою ветерани.